ілюзію відносно виборів якраз таки у розв'язі нема. Ні відносно їх виніків, ні відносно того, як вони будуть відбуватися. Хоча і тут говорка ведеться про те, що Євразвяз цікавиться, акцентує увагу на відсутність репресій в Україні. Це, мені подається, більш важливо. І це буде впливати на позицію Євразвяза до чинення Білорусі.